На телеканалі «Репортер», п'ятниці, як завжди, ми обговорюємо війну, військовий стан у межах такого правового поля. Всі юридичні питання, юридичні тонкощі, які на перший погляд, можливо, непомітні, але нам допомагає розібратися в цих моментах, в цих подіях, новинах Владислав Дронов, доцент кафедри міжнародного європейського права Національного університету Одеська юридична академія, кандидат юридичних наук. Владислава, вітаю. Отже, тиждень, ну і взагалі останні кілька днів, ну можливо там 10-15, це період, коли Україну, Київ і місця злочинів російської армії, мародерів, негідників відвідують іноземні особи, видатні особи, президенти країн і люди не останні в юридичному світі. Як можемо прокоментувати і на що ми мали б звернути увагу серед цих візитів? Наскільки я знаю, була дуже важлива особа з точки зору фіксації цих злочинів. Так, дійсно, Україна залишається в центрі уваги всієї міжнародної спільноти на сьогоднішній день, продовжує залишатись. В цьому плані можна сказати про деякі моменти. Я би хотів почати навіть з дещо позитивних моментів в плані того, що продовжується процес, який направлений врешті-решт на членство України в Європейському Союзі. Так, буде надана оцінка Україні за двома критеріями. Це функціонуюча демократія та функціонуюча ринкова економіка. Про це заявив посол ЄС в Україні Маасікас. Тобто будемо сподіватися, що отримаємо ту оцінку, яка нам потрібна для подальшого просування в цьому процесі. Продовжує слідкувати за ситуацією в Україні Організація Об'єднаних Націй, яка є найчисельнішою міжнародною організацією, найавторитетнішою. Вона фіксує кількість жертв, кількість поранених, таку сумну статистику веде. Ну і дійсно, про що ти казав, про візит до України такої особи, яка візит якої має значення в тому числі і юридичне, так? Відвідав Україну прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан, він разом з генеральним прокурором України Венедіктовою відвідав Бучу, зміг там все побачити на власні очі. Там тим більше якраз в той час відбувалась чергова ексгумація. Тобто він все це бачив, він сказав про те, що він бачить ці всі жахи, він сказав про те, що це не є фейком, це дійсно жертви. І, в принципі, він і сказав про те, що скоєні вони були російською армією. Тобто це для нас є важливим, тому що це та людина, яка буде відігравати важливу роль у цьому процесі. В перспективі засудження винних, притягнення їх до відповідальності. Крім того, він сказав про те, що його офіс також доєднається до спільної роботи, яку вже веде сьогодні Україна разом з Литвою, Польщею, тобто вже створена була спільна така група. Він каже про те, що намагається спілкуватись, якісь контакти наводити з Російською Федерацією, але я так розумію, що він і сам не дуже оптимістично на це дивиться. Ну, тим не менш, це його робота також. Така авторитетна міжнародна організація, як ОБСЄ, Організація з безпеки та співробітництва в Європі, вона також підтвердила воєнні злочини Росії в Україні, зокрема, умисні вбивства, викрадення цивільних осіб. В тому числі це було сказано щодо Маріуполя. Також цей відомий жахливий випадок, пов'язаний з пологовим будинком в Маріуполі, на це звернула увагу і Організація з безпеки співробітництва в Європі. Тому я думаю, що її заяви, її свідчення, вони також будуть важливими в подальшому розгляді відповідних справ. Щодо більш таких політичних, скажімо так, заяв, вони також є. Звичайно, що їх дуже багато, але така одна з найгостріших, скажімо так, була зроблена міністром оборони Словаччини, який просто порівняв Путіна із Гітлером і каже про те, що необхідно зупиняти його в Україні.
поки він тут скоює відповідні злочини. Безумовно, продовжується робота по збору доказів, продовжується робота і в самій країні поліцейськими, рятувальниками, які сьогодні працюють на завалах, які працюють відповідно в населених пунктах після їхнього звільнення. Причому поліція Київської області робить це навіть сумісно з жандармами з Франції. Тобто ми бачимо, що ось ця іноземна, міжнародна та іноземна присутність, вона є на багатьох етапах. Крім того, якщо говорити про саму Україну, знову ж таки, то було створено онлайн-архів для документування воєнних злочинів. Це і вбивство невинних осіб, напади на цивільне населення, руйнування населених пунктів і так далі. Тобто все це буде фіксуватися ще в тому форматі, який буде доступний онлайн. Працювала цього тижня Верховна Рада, там є багато чого сказати, але якщо говорити саме про питання геноциду, то Верховна Рада вже законодавчо визнала дії, вчинені Росією, геноцидом українського народу. Так, знову таки, вона назвала і вчинення злочинів проти цивільних, руйнування цивільних об'єктів, створення гуманітарних катастроф, зґвалтування тощо. Вона звертається до Організації Об'єднаних Націй, до Європейського парламенту, до Парламентської асамблеї Ради Європи, до Парламентської асамблеї ОБСЄ, до Парламентської асамблеї НАТО, до урядів іноземних держав щодо визнання вчинення Росією геноциду. Так, ми бачимо, що оскільки заяви відповідні є, то, мабуть, і перспективи визнання офіційно державами далі вони також існують. За словами спікера Верховної Ради, так, це було зроблено в тому числі для того, щоб відповідні підстави були для Міжнародного кримінального суду, тобто це ще одна підстава, як визнання самим національним парламентом України факту геноциду. Також Верховна Рада заборонила цього тижня продовження цього питання, так, заборонила використання відповідних символів Z, V, в якості підтримки окупантів, їх заборонено буде розміщувати. До речі, і Республіка Молдова також це зробила цього тижня. Щодо внутрішніх наших справ, дякую за таке висвітлення міжнародного сектору в житті України. А щодо внутрішніх справ, наскільки важливі документи, нормативні акти приймала Верховна Рада цього тижня, про що ми повинні знати, якісь, можливо, постанови Кабміну також були в цей час, а ми там прогавили і не встежили за цими важливими новинами? Ну, звичайно, їх дуже багато, тому я тут всі, того, якщо ми спробуємо розглядати все, що було за тиждень, нам не вистачить, я не знаю, скільки годин на цю розмову, так? Але якщо говорити, ну, я дозволю собі залишитись в цьому напрямі, скажімо так, поки що кримінально-правовому, скажімо так. Верховна Рада України підтримала запровадження кримінальної відповідальності за допомогу державі-агресору, так, вже з пропозиціями президента України тепер вона підтримала це. Зокрема, передбачається за відповідні дії до 12 років позбавлення волі. Тепер це є підтримка рішень держави-агресора і їхня реалізація. Так, підтримка збройних формувань, підтримка окупаційних адміністрацій і взагалі будь-яке співробітництво, яке буде передбачати збір якихось матеріалів, так і відповідне передання їх державі-агресору. Раніше президентом ще в березні було підписано закон також, який передбачає посилення кримінальної відповідальності за державну зраду та диверсії. Знову таки там передбачалося від 12 до 15 років позбавлення волі як максимальне покарання. Тобто ось це основне, яке можна було б сказати щодо діяльності Верховної Ради в цьому напрямку.
Якщо зміни... Тому заборонена амністія таких осіб, я хотів би це додати, що заборонена амністія таких осіб, тобто вони не можуть розраховувати на те, що в подальшому будуть амністовані навіть, коли вже будуть засуджені і так далі. Ще важливе питання стосовно банківської сфери. Чи стежив ти за життям навколо там, Міністерства фінансів, Нацбанку України? Тому що дійсно питання з фінансової спроможності, банківської спроможності, спроможності Нацбанку в цей час, воно теж важливо актуально. Які новини звідти надходять? Так, ну ці фінансові питання, вони стосуються великої кількості пересічних громадян, тому що питання курсу валюти і так далі є важливими насправді для великої кількості людей і багато на що впливають в країні насправді. Національний банк України повертається до так званого плаваючого курсу. Тобто в нас курс гривні до іноземних валют було зафіксовано так на довгий час. Тепер ми повертаємося до того, що він буде у звичному режимі, як це було до війни, встановлюватись на наступний робочий день, як це робив Національний банк України. Крім того, банкам дозволено тепер продавати готівку іноземну валюту, тепер саме банки можуть це робити. Але щодо курсу, то відповідні установи, вони мають все-таки обмеження в цьому плані. Тобто курс продажу готівкової іноземної валюти, він не може відхилятися більше, ніж на 10% від офіційного курсу Нацбанку. Тобто це такий захід для уникнення якихось спекулятивних дій в цьому плані. В той же час курс покупки іноземної валюти не повинен бути нижчим за офіційний курс Національного банку, тобто відповідні установи не зможуть задешево скупляти ті самі долари США, євро, користуючись проблемами людей. Це, я думаю, позитивні моменти, позитивні рішення. Ну і крім того, щодо банківської сфери, раніше президент України підписав також вже закон про 100% гарантії держави на депозити населення в банках під час війни, тобто немає обмежень на ось ці гарантування вкладів за сумою. А після завершення війни ця сума буде становити 600 тисяч. Ну, для порівняння, до того вона була 200 тисяч. Так? Тобто через 3 місяці після війни вона буде становити 600 тисяч, а поки що вона на 100% гарантована. Не треба це сприймати, і Нацбанк про це каже, що не треба це сприймати як таке, що вже почнуться якісь компенсації і так далі, що банківська система якось сьогодні може звалитися. Ні, це означає просто гарантії населенню на випадок відповідних подій. Тобто, знову таки, це для стабілізації, для гарантій людям, зокрема. Я читав і спостерігав за тією інформацією, що багато там постанов, законів, рішень приймається на час, на цей саме на протязі саме військового часу. Тобто довжина дії цих юридичних документів, вона потім закінчується, і ми починаємо жити, дай Боже, скоріше, як і жили без цих документів. І з приводу цього питання щодо саме подовження військового часу, і на цьому тижні були новини, що знов там є продовження. На який термін, що тобі відомо з цього приводу? Ну, звичайно, що питання актуальне, тому що залишилось небагато часу дії встановленого воєнного часу останнім указом президента, який було введено. І, звичайно, що це впливає на багато питань, на дію багатьох норм, в тому числі з банківської сфери, так, про які ми тільки що говорили. Звичайно, що є підстави для цього, чи немає. Була заява Веніславського, так, з цього приводу, який є представником
президента, тобто, що буде продовжено. Ну, ми можемо про це говорити, але нехай військову необхідність цього визначається таке спеціалісти. Так, ну, ми бачимо, що є повітряні тривоги, є вибухи і так далі. Тобто, можливо, є такі підстави. Якщо говорити про юридичні підстави, то, відповідно, якщо будуть такі рішення у тому порядку, про який ми вже обговорювали, все це буде знову прийнято. Зрозуміло, що будуть юридичні наслідки як у разі продовження військового стану, воєнного стану, так і у разі його непродовження. Зрозуміло, що деякі обмеження будуть зняті, які сьогодні є. Причому ці обмеження пов'язані, наприклад, із можливістю внесення змін до Конституції, так, про що говорили, що от під час воєнного стану це неможливо, якщо буде така потреба. Це зняття обмежень, які пов'язані з проведенням виборів різних рівнів. Але з іншого боку постане питання щодо блокпостів, які обладнані, так, які функціонують сьогодні в правовому режимі воєнного стану саме. Щодо комендантської години, щодо обмежень руху, обмежень перебування у місцях, те саме узбережжя, ті самі ліси, тобто необхідно буде або робити серйозні зміни знову-таки до законодавства, в тому числі до такого законодавства, яке вже було прийнято на час воєнного стану, повинна буде Верховна Рада в цьому плані відпрацювати знову ефективно, але це все може викликати спірні ситуації між тим. Згадаємо знову-таки часи коронавірусу, коли були обмеження без введення відповідного надзвичайного стану, в тому випадку, так, були з цього приводу дискусійні питання, ми про них говорили. Тобто можуть бути, якщо за цим сценарієм йти, то можуть бути ризики звернення до Конституційного суду України, до суддів загальної юрисдикції. Зрозуміло, що частина цих заходів, вона можлива є не в умовах воєнного стану, але знову таки буде вже інший порядок. Крім того, ось ці військові адміністрації, так, які сьогодні є таким одним з основних джерел і інформації, і центром прийняття рішень, вони ж також припинять свою діяльність, якщо буде скасовано воєнний стан. Ну, якщо так декілька слів про них сказати, так, то це, в принципі, вони були створені на базі обласної державної адміністрації, якщо ми візьмемо Одесу, тобто вона знову стане Одеською обласною державною адміністрацією, як і була у мирні часи. В принципі, навіть її очільник повинен залишитись на своїй посаді, тому що його попередника так було знято з посади і голови обласної державної адміністрації Сергія Гринецького, тобто Марченко повинен залишитись, але повноваження в нього будуть вже не ті, він вже буде мати повноваження за ті, які передбачені у мирний час. Тобто для правової системи насправді продовження воєнного стану воно буде означати з одного боку певні обмеження, певні далі труднощі, з іншого боку воно буде означати продовження певної стабільності в тих умовах, в яких ми вже знаходимось. Дякую за цю інформацію щодо воєнного стану. Владиславе, що повинні ще наші глядачі розуміти і усвідомлювати основну інформацію, яка наразі є, якою б ти хотів також поділитися. В середині квітня, я так подивився на календар, середина весни. І ця половина весни вже, ну, просто, на жаль, не ми в цьому винні, вона, ну, потрачена так ось. Ось так, на превеликий жаль. Ну, якщо говорити про те, що весна – це особливий час для сільського господарства, то там, в принципі, є повідомлення про те, що намагаються аграрії працювати максимально в цих умовах. Так? Щодо правового регулювання, знову-таки, поки що в нас воєнний стан діють, наприклад, окремі як обмеження, так і можливості для водіїв, для власників автомобільного транспорту. Ну, це окрема тема, я думаю, що, можливо, ми до неї будемо повертатись якось за можливості.
Тобто сьогодні я б сказав так, що необхідно почекати. Я так думаю, що все одно найближчими днями ми будемо розуміти, чи буде продовжено воєнний стан. І від цього буде багато залежати в правовій сфері. Дуже багато від цього буде залежати. Ми повинні будемо якось прогнозувати і дивитися, коли і які відповідні норми будуть втрачати силу, коли будуть повертатися ті чи інші норми, які діяли до того. Але я думаю, що треба дочекатись якоїсь інформації з цього приводу, щоб не вводити в оману людей, що там щось припинить, щось не припинить свою силу і так далі. Тут треба почекати. Ну, насправді розуміємо, що попереду Великдень, так, на Великдень поки що немає інформації про те, що там буде скасовано комендантську годину, тобто будемо дивитись, як, наприклад, це свято буде в умовах цих, ну, не вперше обмеження у цей час, але тим не менш інші були тоді підстави, і я думаю, ставлення людей щодо дотримання цих обмежень також було у ті часи все-таки іншим, ніж сьогодні. Тобто будемо дивитись. Ну, насправді, я думаю, що користуючись нагодою, хотів би привітати одеситів із вербною неділею, яка в нас попереду буквально вже зовсім скоро. Вона традиційно пов'язується із миром, тож будемо бажати один одному настання миру. Згоден повністю. Дякую, Владиславе, за, як завжди, кваліфіковану оцінку подій, які відбуваються. До наступної зустрічі, до наступного тижня. Стеж, будь ласка, за основними новинами. Ми, як завжди, щось пропустимо, не звернемо уваги, але завдяки такому юридичному контролю ми будемо стежити за тим, що відбувається в країні, що відбувається в нашому величезному правовому полі, як би я назвав. Отже, на все добре. До наступних зустрічей. Дякую. Дякую, до зустрічі.